Запрошуємо разом із нами завітати до світлих людей, аби почути добре слово. Наші вітання радіослухачам «Світлої хвилі». І знову ми йдемо у гості. І цього разу дуже далеко, за океан, до співачки, виконавиці і великої людини з великим серцем, до Тетяни Матвійчук. Таню, доброго дня! Доброго дня, Світле Радіо, доброго дня, слухачі Світлого Радіо. Дуже приємно мені знову бути в такому онлайн-режимі, але дуже приємно бачити вас, Іринко. І знову так от приємно завжди повертатись туди, де в тебе залишились гарні такі теплі спогади. І хоча це так далеко, і знову ж таки онлайн, але добре, що хоч так є. Дякуємо, це навзаєм. Ми кріпко-кріпко обнімаємо вас, Танюша. Скажіть, ми мали б якось планували зустріч десь на січень, після Нового року, але нічого так і не вийшло. І з того часу вже дуже багато місяців пройшло. Ви вже заскучали за Україною? Так, звичайно, дуже сильно через те, що, знаєте, життя не складалося, де би ми не були, в яких би куточках землі не було, але от це серце і воно все одно воно належить Україні. І скажу так чесно, Іринко, дуже багато таких в мене змін буде, але я кажу, Бог, все одно моє серце буде з моєю країною, якби що би не сталося, але от чомусь воно є, і хочеться зберегти мову, культуру, тому що така от велика переоцінка прийшла. От взагалі з кожним роком є переоцінка, культурний бар'єр, особливо мову, тому що ти вже за собою спостерігаєш якийсь акцент, і за собою вже якісь певні культурні моменти, і я так цього не хочу втратити. І от через це я кажу, так, Бог, все-таки я повинна триматися. Таня, ці зміни, яких сфер життя вони торкатимуться? Якихось географічних? Чи ми про це якось потім, згодом, коли ці зміни прийдуть у твоє життя, розкажемо? Знаєте, Іринко, як от вони прийдуть, то тоді я скажу, так, вау, це є настільки велике, тому що я можу сказати, що це чудо в моєму житті через те, що до цього місця мене привів Бог. І це тільки одному йому велика слава, тому що дивлячись так назад, це просто чудо. І от я з цим чудом, в майбутньому я буду дуже рада поділитись з вами. Добре, будемо чекати. І хай Господь благословить усі добрі наміри і задуми. Таню, про Україну, про те, що серце лине до неї, і про те, що ви в першу чергу зробите, коли опинитесь на території України, будете в аеропорту Бориспіль. Що буде першим ділом зроблено? Буде першим ділом, я хочу так, як завжди, щоб мене мій татко зустрів, щоб я його обняла, і як я буду вдома, щоб я обняла свою матусю. Мені дуже хочеться приїхати ще раз додому і зустрітися зі своїми батьками, зустрітися зі своїми рідними. Через те, що це життя, і ми ніколи не знаємо, коли ми побачимось, правда? І тому це я дуже сильно хочу ще раз побачити і ще раз обняти. Звичайно, друге, це я дуже сильно би хотіла попасти в студію і ще раз записати. Пісні. Добре, ось в цьому моменті у нас, мабуть, що для вас на той час буде сюрприз, але про нього скажемо трошки пізніше. Добре, Таню, так, як ви справляєтеся із такими днями або відчуттями, коли дуже самотньо там, коли дуже хочеться до рідних, коли дуже хочеться почути рідні голоси? Ви знаєте, Іринко, от особливо цей час карантинний, так? Ми тут в Канаді, ви в Україні. Знаєте, може це так буде звучати, так може неправильно, але я дякую Богу за цей час. Цей час він мені показав, от хто я є. В цей час я мала такий мир і спокій, який я просто так себе ловила на думці. Вау, це так класно, що ти маєш цей такий стан, що це так добре тобі.
і ти можеш просто сісти за піано, ти можеш собі пограти, ти маєш на цей час якесь, знаєте, таке навіть сповнення. Бог давав такі побудження в серці. Я такий би час не мала, Ірина, не мала справді. І от в цих моментах я завжди таке на пам'ять приходило, це так добре, коли Бог дає цей мир і цей спокій. І от в цьому такому інформаційному такому бумі це так класно це зберегти. І от коли бувають такі, деколи так накриває, це тільки до тата, тільки до небесного тата. Іринко, просто це він тільки зрозуміє. Ми є люди, ми можемо поспівчувати, ми можемо, навіть ми можемо зрозуміти, але найбільше це він зрозуміє, він підтримає. І взагалі я тут є, ну, так можу сказати, саменька, так? Але я не сама, взагалі не сама. Остання моя пісня, яку я записала на Україні останній раз з тобою, так, це просто от відображення того, що мені не страшно, тому що ти зі мною. Я хотіла вас попитати, що було передумовою до написання цієї пісні? Тобто ці переживання, що не самотня, не одна. Де б так, не була? Що я так, і навіть такого і відчуття нема, що ти не повинна бути одна, що ти не є одна. І от ця пісня була написана до мого ювілею. І я так от хотілося просто цими словами так проголосити, я не одна. Для себе самою, собі, щоб себе зсередини укріпити, так? А, ну, я думаю, що вона укріплює не тільки вас, багатьох наших радіослухачів, тому що від того моменту, коли ви її відправили, це одна із улюблених пісень. Але на першому місці завжди стоїть пісня «Очі Христові», «Батькам». Добре, але ось в цьому контексті є ще одне питання. Після нашого з вами останнього інтерв'ю у нас був такий відгук, що чудовий голос, концептуальні пісні із посланням, але уже з'являється акцент. Чи робить щось Таня Матвійчук у цьому питанні? Як вона шліфує? Що вона слухає? З ким спілкується для того, щоб не втратити ось цього дорогоцінного? Вау, бачите, люди помічають, Іринко. Ну, можливо, помічають. Один із ста, розумієте? Хтось взагалі нічого про це не чує і не розуміє. Я вам скажу, мені перше зауваження дали ще, коли я писала свій альбом. Мені тоді перше зауваження зробили, о, вже чути акцент. І я так, ви знаєте, я так трішки, я, ну так, трошки засмутилася. Через те, що так, ну що я можу зробити? Просто я можу це пояснити, Іринко. Через те я кажу, що от будучи тут, я настільки хочу це зберегти, ну щоб ще це було таке моє. Важко це втримати, тому що я в більшості серед англомовного оточення. Я працюю з людьми, які розмовляють тільки англійською мовою. Мій час, вільний час, який я маю, це маленька групка людей, які розмовляють українською мовою. Це такі дуже близькі друзі. Але це не кожен день. Кожен мій день – це англійська. І це от така, знаєте, рутина. Я би хотіла би я думаю над цим, щоб мені трошечки поправити свою мову відносно цього, тому що вже думки йдуть, і склад речень вже будується, ну так, як от англійська мова йде, так? І вже так трошечки я починаю думати, як вони. От, але я кажу, я дуже сильно не хочу це втрачати. От своє рідне я не хочу втрачати. Поки що я не знаю, як мені це вибудувати, але ну я думаю над цим. Ну а чи співає Таня своїх пісень? На українській мові. Ну на українській так, мові. Так. Отак, знаєте, мимовільно, що ви себе ловите на думці, що я співаю свою пісню. Іринку завжди. Я завжди співаю на українській. Я маю на увазі, Таню, я маю на увазі не десь із друзями, не в церкві, не для когось. А от ми, я Таня Матвійчук, посуд. І тут ловить себе на цій думці, що о, так я співаю зараз про себе. Може, не в голос, про себе співаю, але це моя пісня. На українській. Так?
На українській, так. Тільки на українській. А як часто ви ловите себе на цій думці, що о, співаю і співаю не чиюсь там почуту пісню, а свою? Як це часто буває? Ви знаєте, так деколи так накриває, і от тобі так приходить там за кожен день, за кожну мить, і ти ходиш так мурликаєш. А сьогодні була пісня у вашому дні? Так, сьогодні була «Вдячне серце». Серйозно? Так, серйозно. Можете там затягнути одним реченням або там два рядочки? Зроби моє серденько чистим, зроби вдячним святим. Так. Хотіла продовження, ну добре, будемо ще слухати сьогодні пісню «Із тобою». Добре, Таню, скажіть ще один момент. Пісня «Із тобою» – це була остання, і вона була записана на територію України. А після цього іще є які доробки, які, можливо, побачать світ трошечки згодом? Як такого от повного немає, Іринко, але є в мене написано два моїх текста нових. До речі, під цей такий карантинний період. От, і я планую ці пісні от якби втілювати в життя. Тому добре. Що так от вони мені щось лягають. А ось остання пісня «Із тобою» – це ваші слова? Ви самі їх написали? Ні, Іриночко, це не мої слова, це є слова. Він і християнський автор. І коли я побачила перший раз цей текст, він мені дуже сильно сподобався. Чомусь він мені так запав в серце. Особливо, так, коли ти приходиш, я чую твої кроки, навіть тоді я чую твої кроки. Саме глибина. І ми почали співпрацювати з Наталією. Гінку. Я кажу, Наталечко, якщо ти зможеш, давай попробуємо. І ви знаєте, самої першої проби я сказала, так, це є моє, і ми це повинні зробити. Так. Чи правильно я зрозуміла, слова Наталі Гінкуло, чи це інший автор? Музика Наталі Гінку, а слова християнського, українського християнського письменника. Зрозуміло. І всю свою одіж ця пісня набрала тут, в Україні. Це було зроблено на студії в Україні, так? Так, це було в Києві. Це перший раз в мене був запис на українській студії. Гаразд. І ще по завершенню такого короткого включення із вами ми цю пісню іще раз відтворимо в нашому радіоефірі. Скажемо так, що це буде трошки пізніша презентація пісні, назвемо це так. Таню, тобто я так зрозуміла зараз із нашої бесіди, що ви задоволені тим часом, в якому зараз перебуваєте, задоволені тими умовами, які зараз переживаєте, і ви серед тих людей, які говорять, що я би хотіла, щоб карантин не завершувався. Ні. Я можу це пояснити. Знаєте, ми люди творчі, ми шукаємо завжди якийсь такий куточок, де би ми могли прийти і набратися сили. Ми маємо багато думок, ми такі емоційні. Але при тому, що є цей карантин, я не можу всередині змиритися з тим, що люди хочуть себе, тримають все-таки цю дистанцію. І якщо це буде звичкою, я боюся цього. Я не хочу, щоб люди себе один від одного дистанціонували довший період, Іринко. Я боюся, що ми далі будемо продовжувати онлайн. Я боюся, я не хочу цього. Я хочу живого спілкування, я хочу бачити очі, я хочу бачити живу емоцію, я хочу бачити живу усмішку, я хочу доторкнутися до руки людини, обняти. Іринко, я цього хочу, а мене не влаштовує такий стан, знаєте, цього ні. Зрозуміло. Добре, Таню, час нашого включення, він добіг до кінця. Ми дуже дякуємо вам за ці живі і наповнені життям хвилинки. Що би ви хотіли сказати, побажати радіослухачам, які зараз вас побачили, які ще побачать вас в нашій студії тільки вже через деякий час? Перш за все, я дякую, що ви постукались до мене в гості. Дякуємо, що прийняли гостину. Спасибі вам.
дуже приємно було, Іринко, знаєте. Ну, я ще раз повторюсь, приємно бачити знайому студію, знайомі очки. Ну, все так, воно дуже є, ну так, класно і приємно. Дякую. А хочу побажати просто, і хочу побажати миру. Миру цього такого сердечного. При цій такій тривозі, яка є, при такій великій інформації, при такому бумі великої інформації, просто мир. І все, що Бог не робить, Він все робить найкраще. Як би не було, крапка буде від Нього, останнє слово буде від Нього, і підпис буде Його. Дуже гарно сказано. Дорогі радіослухачі, щойно на гостинах ми були у автора, виконавиці, співачки Тані Матвійчук. Таню, дякуємо вам і до наступної зустрічі. До зустрічі. Бувайте здорові.